Прайм вечір. Акценти. Ведуча Ірина Воробей. Говоримо про права та обов'язки охоронців та покупців. 20 квітня в Чернігові через підозру в крадіжці в супермаркеті стався конфлікт між охоронцем та покупцем. Викликали поліцію швидку. І за словами свідка конфлікту Катерини Говорухи, чоловіка, якого запідозрили в крадіжці, охоронці відтягли до себе підсобне приміщення по підлозі. Директор з маркетингу торгово-розважального центру «Голлівуд» В'ячеслав Березка прокоментував Суспільному, що чоловіка охоронці не били. Ну і речниця поліції Наталія Слабеняк розповіла, що чоловік добровільно віддав поліцейським продукти вартістю близько 300 гривень. Він зізнався, що дійсно взяв їх з магазину і не оплатив. Тож, які права мають охоронці в супермаркетах? Які права в супермаркетах мають споживачі? Як споживачу захистити свої права, якщо охоронець магазину перевищує своє повноваження? От на ці запитання ми будемо відповідати разом із гостями нашої студії. Це Катерина Кулініч, адвокатеса, Володимир Олексієнко, психолог, Артем Олещенко, головний спеціаліст сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області. Давайте одразу послухаємо свідка конфлікту в супермаркеті Сільпо, це Катерину Говоруху. От Катерина Говоруха каже, що людину кинули на підлогу і тягли, з її слів, як собаку. Слухаємо Катерину. Кинули на пол. Кинули на підлогу, як останню собаку, і просто підсобне приміщення. Ми почали кричати на співробітників, аби вони відпустили людину. Він людина, а не собака. Але вони лише відповідали, що він крадій. Яка різниця? Рушуються людські права. Він також людина, не собака, і неважливо, хто він є. От я одразу звертаюся до пані Катерини. От які права мають охоронці в супермаркетах? Я хочу сказати, по-перше, що охоронець – це фізична особа, яка своїми правами не відрізняється від звичайного покупця-споживача. Окрім того, що він має додаткові обов'язки, які закріплені трудовими відносинами з власниками або дирекцією магазину. Тобто, якихось додаткових повноважень щодо застосування будь-якої сили, обшуку чи ще будь-яких дій в бік споживачів, клієнтів, покупців, охоронець будь-якої організації не має. Тобто, дивіться, охоронці мають право здійснювати особистий обшук? Я ось до чого. Дивіться, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу є обмежене коло осіб, які мають право проводити обшук. Воно закріплено статтями Кримінально-процесуального кодексу, і охоронець до нього не входить. Тобто, ні, ні, немає. Ну, дивіться, от у цьому випадку В'ячеслав Березка, директор з маркетингу торгово-розважального центру «Голлівуд», розповів, що охоронці чоловіка не били. А ми давайте пана В'ячеслава послухаємо. Походив по магазину «Сільпо», наскладав собі продуктів і товарів. А при виході його зупинила охорона, аби він показав те, що в ньому є. Він почав блефувати, впав і бився в істериці, імітував падіння і втрату свідомості. Охорона викликала поліцію і швидку допомогу. Вони перевірили чоловіка, він був у нормальному стані з повним рюкзаком продуктів. Немає права ніхто бити. Його намагалися підняти з підлоги і викликали швидку. Тобто, зі слів В'ячеслава Березки, ніхто абсолютно нікого не бив. Ну, от у нас є коментар прес-служби супермаркету «Сільпо». І от зі слів прес-служби супермаркету проведено роз'яснення, аби всі розуміли юридичні та етичні правила роботи. От давайте ми і коментар цей теж заслухаємо. Ми впевнені, що жоден зі співробітників охоронної компанії не мав на меті зашкодити гостю. І запевняємо, що гостю не було нанесено тілесних ушкоджень. На даний момент з усіма співробітниками проведено бесіди, а керівникові доручено проведення додаткових інструктажів, аби бути впевненим, що всі добре розуміють юридичні та етичні аспекти правил роботи. Так, знову-таки звертаюся я до пані Катерини. Має право охоронець застосовувати силові методи? Я все ж таки. Я хочу сказати, що не тільки немає права застосовувати будь-які силові методи чи там спецзасоби, також, як говорить свідок, тягти людину або будь-яким чином принижувати, це теж є застосування примусу, сили. І це також є протиправним. А от з точки зору психолога, от те, що ми з вами тільки що почули, пане Володимире, як би ви це все коментували? От є людина,
яка зайшла в магазин, яку зупинили охоронці, є свідки, які стверджують, що людину тягли. Є коментар директора з маркетингу торгово-розважального центру «Голлівуд». Вони говорять, що все в межах норми. А до речі, а давайте ми послухаємо ще речницю поліції Наталю Слобиняк, яка розповіла, що чоловік добровільно віддав поліцейським продукти вартістю близько 300 гривень. От давайте ми Наталію послухаємо. При виході відвідувача з магазину спрацював сигнал спеціальної рамки. Охорона попросила чоловіка показати вміст рюкзака, який відвідувач мав при собі. Коли чоловік відмовився це зробити, між ним та персоналом магазину виник конфлікт. Відвідувач добровільно віддав поліцейським продукти вартістю близько 300 гривень. Він зізнався, що дійсно взяв їх з магазину і не оплатив. Чоловік пояснив це тим, що за товар нібито мав розрахуватися його друг, з яким вони разом пішли до супермаркету. От я от, пане Володимире, запитую, як психолога. Є людина, яка взяла товар на 300 гривень і не заплатила за нього. А з іншого боку, є коментар людини, яка бачила, як сталося до цієї людини охоронці. Прошу. Точки зору психолога, психолог допомагає, ближче до мікрофону, пане Володимире. Психолог допомагає людям побачити ситуацію з різних боків і користується уточнюючими питаннями. То в мене виникає питання, якщо б ця людина в супермаркеті витягла щось із кишені або із сумки у цієї жінки, яка давала коментарі, і намагався втекти. Цікаво, ми які б коментарі від неї почули б в такому образі? Такі ж самі чи інші? Це як психолог відповідаю. Тому що в мене дуже багато питань, на яких поки що немає відповіді стосовно цієї ситуації. Охоронці намагалися виконувати свою роботу. Ну, ми тільки не послухали пані Катерину. І вона говорить, що виконання цієї права. Роботи не сподобалося одній із відвідувачів. А у мене тоді питання, тобто я як відвідувач магазину, при наявності охорони, я не маю жодних гарантій безпеки, так, я розумію, бо охоронці, вони не мають права робити взагалі нічого, ні силу не застосовувати. Якщо в мене хтось щось поцупить або в магазині, то повинні всі йому подякувати, запропонувати, якщо він не погодиться, то сказати йому до побачення, і щоб він йшов далі. А то, не дай Боже, щось комусь не сподобається. Розумієте, ситуація дуже складна і треба дуже багато уточнювати. І розбиратися з посадовими інструкціями. Дозвольте, так, коментар. По-перше, я хочу зауважити, що охоронець магазину не відповідає за збереження особистих речей безпосередньо покупців. Це не його повноваження. Це повноваження правоохоронних органів. Це по-перше. По-друге, ми маємо в сухому залишку. Якщо ми прибираємо емоції, то ми бачимо, перше, це крадіжку з боку особи, яка вкрала товарів на 300 гривень. Так. А з іншого боку, застосування фізичного насильства. І фактично ми маємо злочин на злочин. А яким чином, тоді в мене питання вже не як психолога, а як організатора? Кого? Як організатора будь-яких процесів. Мені доводилося виконувати різні обов'язки в своєму житті. Ні, ну ми тоді, зараз говоримо про споживачів, пане Володимире. Оці охоронці, вони що повинні робити, яка інструкція, який алгоритм дій у охоронця саме. Це, пан Володимир, про саме, то, що, де можна прочитати про посадові обов'язки охоронців? Бо їх беруть на роботу, їх чомусь навчають. І ми, і покупці, повинні знати, що як повинно відбуватися. Пане Володимире, давайте ми Катерину послухаємо. Давайте. По-перше, значить, посадові інструкції між працедавцем і охоронцем – це не наша компетенція, і чого кого навчають чи не навчають – це також не наша компетенція. Тобто це виключно трудові відносини, в які ми, до яких ми не маємо відношення. Ну, Людмила пише, що ніякої симпатії до тих, хто краде, немає. Людина ж не просто людина, а злодій. Порушив головну заповідь – не вкради. А от мене запитання до пана Артема. Скільки крадіжок було скоєно в області в минулому році? Скільки крадіжок було скоєно в цьому році? Яка статистика? Ну, за статистикою у нас позитивна динаміка є, оскільки
минулого року було скоєно понад 2550 крадіжок, а цього року 1842 крадіжки, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто крадіжок стало менше. Менше. А в чому причина? Ну, як представник поліції, одною з причин, я можу вказати, напевно, основною, це позитивна реформа Національної поліції України, і, скажімо так, більше пропрацювання цього аспекту. Також я вважаю, що через карантинні засоби більше людей, вони пильніше ставляться до свого майна і також більше часу перебувають вдома, зокрема, що унеможливлює потрапляння до їх, скажімо так, квартир сторонніх осіб, які намагаються викрасти їх речі. Пане Артеме, а як можна зберегти себе від крадіжок? От в магазині, зокрема. В магазині пильнувати за своїми речами. Наприклад, якщо це... Тобто не... охоронці не стежать за нашими речами? Я тільки почав. Прошу. Ось, значить, по-перше, чиї речі, той відповідає за їх безпеку насамперед. Тому що навіть якщо у вас поцуплять речі, охоронець або поліція вам допоможе, все одно це буде певний дискомфорт, буде втрата часу, будуть нерви. Тобто краще запобігти і попередити крадіжки. По-перше, якщо це не тепла пора доби, то слід користуватися одягом, де є внутрішні кишені, наприклад, і до них вкладати цінні речі, смартфони, ключі від квартири тощо. Також, якщо, наприклад, не перебувати, не спілкуватися з незнайомими особами, підозрілими, особливо перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, оскільки левова частина крадіжок саме особистого майна громадян, вона сталася після того, як потерпілі самі вони вживали алкогольні напої, знайомилися з сторонніми особами, спілкувалися і в подальшому у них були викрадені. А несе несуть магазини відповідальність за камери збереження, які знаходяться на території таких магазинів? Наскільки я знаю, навіть при вході до таких магазинів встановлено спеціальні таблички, де написано, що магазин не несе відповідальності за збереження речей, і саме речі пропонується, а не вимагається залишити у цих камерах. Тобто це опціональна така можливість надається магазину. А от я от хочу звернутися до пана Володимира. От, пане Володимире, уявіть собі, ви виходите з магазину, з супермаркету, з повними пакетами, і раптом до вас підбігають і кажуть, от покажіть свої товари, а потім хочуть переглянути особисті речі. От для вас це була б принизливою ситуацією? Ні. Чому? Я би показав. А як уникнути неприємних ситуацій у спілкуванні з охоронцями? Я завжди казав своїм клієнтам і вихованцям, якщо ви не знаєте, ви опинилися в складній ситуації і не знаєте, як себе вести, поводьте себе достойно. Що таке достойна поведінка, розуміють майже усі. Зберігайте спокій, ясність розсудку і контролюйте ситуацію. І по можливості, якщо вам здається, що зараз будуть порушені ваші права, або ви становитесь об'єктом якогось насилля, злочину чи що, то, розумієте, злочинець завжди боїться одного – огласки, він боїться висвітлення. І тому… Так що ви пропонуєте, кричати? Ні, я пропоную залишатися на відкритій місцевості, там, де вас бачать інші люди, там, де вас бачать телекамери, зоставатися там, де ви на виду, вести себе достойно, чемно. Якщо пропозиція показати особисті речі і у когось є підозра, що ви щось вкрали, то, наприклад, ви знаєте, що ви де покупали, на якій касі чеки, вони зберігаються. Ми слухаємо психолога Володимира Олексієнко. Пане Володимире, які ви поради можете надати покупцям, аби вони підсвідомо не боялися охоронців? Охоронець виконує певну роботу. Я вважаю, для того, щоб покупці не боялися охоронців, покупці повинні знати саме сферу завдань і повноважень охоронця. І якщо він діє в рамках своїх повноважень, боятися тут нічого. Якщо десь він щось перевищує, то, як я казав, намагайтеся залишатися в полі зору відеокамер та інших покупців, щоб завжди все це було на виду, щоб завжди були свідки.
Тому якщо ви зараз не можете змінити ситуацію, то ведіть себе коректно, заспокоюйте оточуючих і залишайтеся на виду. Потім вже ви зможете, коли все це закінчиться, включити якісь додаткові механізми і розбиратися, якщо хтось щось порушив. Але, щоб на емоціях не натворити діло, як ото дядько в Маріуполі з топором, який потрощив там усі каси за те, що його жінку образили, розумієте, так, щоб не зупинитися в такій дурній ситуації, зберігайте спокій і залишайтеся на виду. А пані Катерина, кого і з якою метою можуть зупинити в супермаркеті? Ну, скажімо так, зупинити можуть будь-кого і будь-хто. Тобто, ну, фізично я можу підійти до вас в магазині і зупинити. Якщо ми говоримо про співробітників магазину, ми говоримо. Так само співробітники можуть підійти. Якщо ми говоримо про крадіжку, то будь-яка людина може повідомити поліцію про вчинення злочину, якщо вона стала очевидцем. Тобто навіть не та особа, яка постраждала, яка стала просто очевидцем, вона повідомить про це. І зупинити так само може попросити показати речі. Нічого в цьому страшного немає. Тобто це не додаткові повноваження, це звичайні права будь-якої людини в суспільстві. А охоронець може обмежити переслідування підозрюваного в крадіжці до приїзду поліції? От зупинити, сказати, стій, поки поліція не приїде, от ти нікуди не підеш. Сказати він, звичайно, може, але утримувати фізично – не може. Я особисто, як адвокат, у мене в провадженні були справи, навіть ті справи, які війшли до статистики, яку оголошували. Мій клієнт вчинив близько 6 крадіжок з продуктового магазину, не буду називати марку. Однак його ніхто не затримував фізично, не наносив йому ніяких тілесних ушкоджень. Завдяки камерам спостереження, які були передані в поліцію, були виявлені ці особи за допомогою поліції, за допомогою дільничного, знайшли цю особу і вона отримала покарання. Пане Артеме, тож хто відповідає за речі? Власник. Ми про то, здається, казали. Так, про це було сказано. І ще хочу, якщо звернутися чисто до правової мови, а саме до нормативних документів, то Кримінальний процесуальний кодекс, він містить статтю 207, називається вона «Законне затримання». Кожен має право затримати особу у таких випадках, якщо особа вчиняє або здійснює замах на вчинення кримінального правопорушення. І друге, безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення чи під час безперервного переслідування особі, яка підозрюється у його вчиненні. Тобто, якщо ви бачите, що вчиняється кримінальне правопорушення, громадянин має право затримати особу. Однак, у такому випадку необхідно повністю бути впевнено, що це вчиняється кримінальне правопорушення, і бути готовим обґрунтувати певну свою позицію. До того ж, ви можете не знати, наприклад, якщо особа агресивна, якими навичками вона володіє, або, наприклад, якщо у неї поганий стан здоров'я, або якщо ви неправильно оцінили ситуацію і помилилися, то у такому випадку не слід поспішати, слід розібратися у ситуації, і в жодному випадку ви не маєте, скажімо так, не треба її наносити тілесні ушкодження, не можна принижувати цю особу, навіть якщо вона щось вчиняє. І, знову ж таки, закон нам каже, а саме частина третя цієї статті, що, відповідно, якщо громадянин затримав таку особу, то він має негайно доставити її до повноважної особи або повідомити таку особу про те, що він здійснив затримання особи. Ну, у даному випадку, якщо поряд є працівники поліції, повідомити їх або негайно зателефонувати на лінію 102. При цьому така стаття, вона не дає права застосовувати цій особі вогнепальну зброю або якісь спеціальні засоби, які є, які можуть у невідкладних випадках застосовувати працівники міліції, наприклад, працівники поліції. Пане Артеме, от якщо охоронець безпідставно затримує покупця, він може бути притягнутим до кримінальної відповідальності? Безпідставно – це дуже таке за незаконне неясне обмеження волі та свободи пересування. Потрібна конкретна ситуація. Як саме? Які підстави? Чи мало місце помилка, чи зловживання? Тобто теоретизувати це не є доцільним. Це треба конкретна ситуація.
Пане Артеме, можете навести приклади таких випадків, якщо вони були у нас? Я хочу сказати те, що, наприклад, якщо охоронець підходить до покупця і пропонує йому надати для огляду свої речі, особа як власник цих речей, вона може як і погодитися надати для огляду, так може і заперечити. Охоронець не може сам змусити. Однак охоронець, якщо він вважає, що особа здійснила крадіжку, він може викликати по лінії 102 працівників поліції і в подальшому вони будуть діяти в межах своїх повноважень. Тобто, іншими словами, охоронець права змусити покупця надавати особисті речі для огляду не має. Змусити – ні. Переконати – ніхто не забороняє. Я можу підійти до вас або ви до мене і також запропонувати показати свої речі. Якщо я відмовляюся показати свої речі, далі що? То як? Нічого, ніхто нічого, не може зобов'язати. Це ваші речі? Дивіться, виключно кримінально-процесуальним кодексом, статтею, здається, 234 та 519, визначається обмежене коло осіб, які мають право проводити обшук або огляд. Це є фактично слідча дія. І на таку слідчу дію необхідна ухвала слідчого судді. Може вона бути отримана після проведення даної дії, а може бути завчасно. Однак, повторюсь, до кола осіб, які можуть примусово обшукати людину або провести огляд, охоронець не входить. Тому виключно за згодою особи можна перевірити особисті речі. Ну, а от, пані Катерина, спрацював? Вибачте, будь ласка, я хочу доповнити, що за наявності підстав відповідними суб'єктами може здійснено бути і затримання особи, і перевірка. Тобто не так, що особа викрала якісь речі, забрала, до побачення, я пішов. Такого не буде. А, пане Артема, тож охоронець може пропонувати покупцю йти в інше приміщення? Звісно. Пропонувати може, зобов'язати пропонувати, не може. Так. Однак покупець може сказати, я не хочу. І, дійсно, може залишатися на відкритому приміщенні, під камерами. Тобто, ну. Таким чином і себе убезпечити, аби не було будь-якого свавілля. Звичайно, що у таких кімнатах не буде камери, тому це, знову ж таки, можливо, більше буде. Ну, так, психолог нам це підтверджує, що залишатись на відкритому просторі під камерами. Так. Ну, давайте знову нагадаємо, що нам казала свідок Катерина Говоруха. Давайте. Кинули на підлогу, як останню собаку, і просто підсобне приміщення. Ми почали кричати на співробітників, аби вони відпустили людину. Він людина, а не собака. Але вони лише відповідали, що він крадій. Яка різниця? Рушуються людські права. Він також людина, не собака, і неважливо, хто він є. От, пані Катерина, от давайте знову те саме коментувати. Ми вже багато чого поговорили. Я абсолютно погоджуюсь зі свідком. Скажімо так, це як контраргумент коментарю, який ви отримали через Viber. Людина, яка порушила закон, не перестає бути людиною. І вона не позбавляється своїх прав. Вона порушила закон, вона відповість. Треба розділяти порушення і позбавлення прав. Тобто в даному випадку було і порушення прав з боку охорони, і було порушення прав з боку самого крадія. Ну, вибачте, немає права поки що казати крадій особу, яку було затримано. Ну, пані Катерино, от нам пан Володимир говорив, що дійсно, де можна подивитися і прочитати ці права охоронців супермаркетів? Їх же ж не видно, пане Артеме. Ну, дивіться, по-перше, щодо цього коментарю, я хочу сказати, що це зі слів одного очевидця. Тобто існує взагалі процедура змагальна, де сторона обвинувачення, вона надає докази того, що особа порушила. Якщо в даному випадку внесено мало місце внесення відомостей до реєстру і розслідується крадіжка, то сторона обвинувачення, вона надає докази, що була крадіжка, збирає. В свою чергу, підозрюваний, обвинувачений, він може надавати докази, що спростовують його вину, в цьому саме є змагання. Ми лише тут бачимо окрему точку зору окремої людини. Безпосередньо необхідно для повноти все
От допитати або опитати відповідно всіх присутніх осіб. Якщо є відеозаписи, то проаналізувати ці відеозаписи, провести інші необхідні слідчі дії. І у подальшому саме суд буде встановлювати наявність факту відсутності або наявності вини особи. І за вироком суду особа вже може бути, який вступив в силу, вона може бути визнана тим, яка не вчиняла або вчиняла певну дію. Але, здається, в коментарі речниці є інформація, що особа визнала провину. Угу. Тому фактично лише суд встановлює особа. Ну, особа на етапі визнала. Досудового слідства може бути встановлено недостатність доказів вини. А чи має право охоронець забороняти телефонувати? Не може. Виключно не може. Це нема такого обмеження з боку охорони. Ну, взагалі. Жодним приписом, нормою чинного законодавства нема такого обмеження. Пані Катерино, от спрацював магнітний детектор. Що робити? Магнітний детектор – це виключно додатковий девайс, який має охорона для виявлення порушення. Тобто для пересічного громадянина, користувача або відвідувача магазину цей девайс не має ніякого значення. І всі ми знаємо, як ми проходимо через таку рамку, десь погано було розмагнічено товар, і кожен з нас 100% десь проходив через рамку, і вона спрацьовувала. І це абсолютно нічого не означає. Тобто боятися не потрібно. Нема навіть підстав якщо боятися. Зачастую такі рамки вони мало у кого працюють або працюють з погрішностями. Тобто це взагалі на особисте переконання того ж самого охоронця взагалі підходити до клієнта чи ні. Ну дивіться, все ж таки, куди скаржитися, якщо людина стала жертвою перевищення повноважень охоронця? Пане Артем. То безпосередньо можна, якщо, в принципі, особа вважає, що її незаконно утримують, наприклад, у приміщенні магазину, вона може набрати на лінію 102 і безпосередньо виклик буде передано на відповідну службу і направлені працівники поліції для розгляду і реагування на це повідомлення. Пане Артеме, пані Катерино, пане Володимире, 3 хвилини залишилося до кінця нашої програми. Робимо підсумки, відповідаємо на запитання, тож які права мають охоронці в супермаркетах, які права в супермаркетах мають споживачі, і як споживачу захистити свої права, якщо охоронець магазину перевищує повноваження, пане Володимире. От якщо б ми підсумували всю нашу розмову, от з точки зору психології, як психолог, щоб ви порадили? Я вважаю, що треба, повторюся, залишатися на відкритому місці під камерами та на очах відвідувачів. Якщо ви з чимось не згодні, то просто настойчиво не погоджуватися до певного часу, коли буде зроблено якісь там розслідування, якщо воно буде. Зрозуміло. Зберігати спокій і залишатися на відкритому місці, обов'язково, щоб вас бачили. Пане Артеме, дуже мало часу, якщо можна коротко робимо підсумки, тож щоб ви порадили нашим радіослухачам? Якщо ви покупці, то сплачуйте за товар, якщо безпосередньо ви охоронець, то не перевищуйте ваші повноваження і не самостверджуйте за рахунок інших осіб. Я б це порадив. Пані Катерина. Я хочу наголосити ще раз, на протязі цієї програми я говорила про те, що охоронець не має додаткових повноважень щодо застосування сили або будь-якого примусу відносно особи, яку вона підозрює у вчиненні злочину, окрім тих, яких наділяє нас Конституція та діючі закони України. Однак, якщо відносно вас було вчинено дії, які ви вважаєте, що було перевищено з боку повноваження з боку самоохоронця і порушено ваше право, є два варіанти. Ви можете звернутися до органів поліції, якщо ви вважаєте, що було вчинено кримінальне правопорушення, тобто обмеження волі та порушення ваших особистих прав. Окрім того, можна звернутися до цивільного суду за моральною шкодою, якщо у випадку було відібрано телефон або його пошкоджено, чи ще якась річ, то можна звернутися ще й за матеріальною шкодою. Ми говорили сьогодні про права та обов'язки охоронців і покупців, а гостями нашої студії сьогодні були Катерина Кулініч, адвокатеса, Володимир Олексієнко, психолог, та Артем Олещенко, головний спеціаліст сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області. Ви слухали Українське радіо «Чернігівська хвиля». Дякую вам за розмови. Прайм вечір. Акценти.